свята, радісні хвилини, безліч вересневих привітань. Здрастуй, школо, ненька Україна, нас вітає всіх зі святом знань. Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких день не просто свято, а свято величезне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше. Приготуйтеся зустріти учнів, що у цей вересневий день ідуть до першого класу. Спроси у житті строгий, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом. Ось на світлу шкільну путь першокласники стають. Покажіться ви, які новобранці і школярі. Книга знань відкриває знову учням свій чарівний світ. Хтось почне її спочатку, перший крок і перший зліт. Забудь свої заботи, падіння і взльоти. Не хнич, когда судьба ведет себя не как сестра. Но если вдруг оттуда не уповай на чудо, иди, мой друг, всегда иди дорогой добра. Но если вдруг оттуда не уповай на чудо, иди, мой друг, всегда иди дорогой добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою. Прийміть щирі вітання із святом першого дзвоника, з Днем знань і з святом 1 вересня, але воно проходить 2 вересня. Це свято хвилююче, неповторне і кожного року особливе. І це свято найкраще у шкільному житті, воно незабутнє. Насамперед, це свято тих, хто вперше переступає поріг школи, наших першокласників. Це свято тих, хто прийшов сьогодні на лінійку із своїми дітьми чи онуками. 1 вересня єднає нас усіх, тому що кожен із нас колись переступив поріг школи, сів за свою парту, відкрив перший підручник і прочитав перше слово. Я іще раз вітаю всіх вас із святом. Батькам бажаю терпіння, вчителям мудрості, а дітям хороших оцінок, легких контрольних, нових друзів і всього-всього самого найкращого. Спросив у житті строгий, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Не здолає мільйони снами сильних рук. З Донбасу до Карпат лунає, відчує всім козацький дух. З Дніпра нап'ється Україна, свободи з материнським грудь. Обійме батько свого сина, бо з нами дух свободи дух. У моїй країні зацвіте калина, і по силу має довершить зіме.
і розправить сокіл свої сильні крила. У сліпім польоті волю він знайде. У моїй країні зацвіте калина, і той, хто силу має, до вершин зійде. І розправить сокіл свої сильні крила. У стрільків польоті волю він знайде. У моїй країні зацвіте калина, і хто силу має, то вершин зійде. І розправить сокіл свої сильні крила. У стрільків польоті волю він знайде. Слава Україні! Я чую голоси, чиюсь розмову. До нас казкові гості зараз йдуть. Ти до портфеля зошити поклав? Ні, інші речі для цікавих справ. Ну ось рогатка, як її не взяти? Бо на уроці добре так стріляти. Ось цвях, його забити можна в парту. Чи ти жартуєш? Ні, які там жарти? Я вранці готувався як ніколи. Тебе, Єгоре, виженуть зі школи. Будеш нерозумний ледар учень. А що потрібно? Звісно, що підручник, щоденник, зошит, ручку треба мати. А ще олівець і фарби. Як багато! Уважним треба бути і слухняним. А так ти будеш вчитися погано. Зі святом знання щиро вас вітаю. І навіть вільно вчитися бажаю. Нехай цікавість проганяє в тому. А як він за зошитом додому. Святом знань! Наш перший клас. Вам, любі, зараз слово. Березень фарбує клини, в нього є багато справ. На сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став. Світло ладісне навколо, я йду по школу. Звичайно, Валочко, я ж полярка вчилася. Скоро. Скоро, перший раз. Дзвоник призвініть для нас. Ширим. Я вчитимось добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я мрія за її не йшла вже ніколи. То знаєте, я буду директором школи. Не хвилюйтесь, мамо і тато. Буду знати я багато. Я ж бо вас не підведу, в школу з радістю прийду. Обіцяю не винитись, тільки навіть не носитись. Рано сонечко вставать, соб пусково не проспать. Гарний клас, коридори, школа, світло і прозоро. Вчити добре, все гаразд, можна йти у перший клас. Приймаємо наших першокласників, давайте їх оплесками підтримуємо. Справді, 11 років проминуло, а здається, що все починалось тільки вчора. Вперше прийшли до школи, несміливо переступили її поріг і потрапили в країну знань. А сьогодні у цю країну вперше вирушають школярики. Тож прийміть від нас щирі побажання успіхів!
Цей день для вас, малята. Збережіть його у своєму серці. Перший день у школі важливий, як перше слово, як перший у житті крок. Йдіть вперед, не бійтесь перешкод. Для вас відкриті всіх наук дороги. Ви – школярі. Не речення своє несіть із вчителем своїм до перемоги. От уже й до фінішу наш біг. Ще ривок і ляжуть нам під ноги. Сто нових, незвіданих доріг, що лежать усіх перед порогом. Ще ривок, ще рік, і ще ледь-ледь. Нас доросле життя жде. Що ж, дівчата й хлопці, уперед! Час від нас натхнення вимагає. Постукає щастя у нашу оселю, і тато, і мама, хай будуть веселі. Всім янго на небі, нехай посміхнеться. З веселої пісні новий день почнеться. Я поки дитина, дорослою стану, збудую країну чудовою саму. Я всім подарую зірки прямо з неба. Великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали Інстаграм. Школа, відповіді за питання. Школа, перше у житті кохання. Школа, рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Нас цікавлять тільки модні тренди, гаджетах весь інтерес. Лайки, рейтинг, паблік та івенти, лиш навчання спричиняє стрес. Школа, відповіді за питання. Школа, перше у житті кохання. Школа, рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. Школа, відповіді за питання. Школа, перше у житті кохання. Школа, рідна, дякую за все. Школа, школа, з тобою серце моє. В житті одна річ важлива, щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути шалено щасливим. Щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути, щасливим бути.
Машут ручкой летние деньки, осень вас встречает на пороге. Цокают по тропкам каблучки, новая вам стелится дорога. Новая тетрадь, карандаши, лучший друг – сосед по школьной парте. На урок ваш класс уже спешит, чтобы страны открывать на карте. С 1 сентября желаем вам этот год успешно отучиться. Улыбнитесь с самого утра и всегда старайтесь не лениться. Знаем, все получится у вас. И сегодня, и весь год учебный. Вот звонок вас приглашает в класс. Непременно будет год волшебным. Желаем отлично учиться и в классе со всеми дружить. Уметь отдыхать и трудиться, любовью родных окружить. Всегда от души веселиться и впредь не болеть никогда. Стать умным и сильным, стараться, быть очень прилежным всегда. Этот праздник украшен цветами и счастливой улыбкой на лицах. Пусть он будет торжественным самым и на годы в сердцах сохранится. Все сломали, мобильник телефон.